Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ з 29 листопада по 6 грудня включно. Це додатковий новий святковий журнал, знижки до 50%. Візьміть свої нотатки, занотуйте те, що саме найкраще зі знижками, що вам потрібно. Я вже приготував свій золотий маркер і ми з вами будемо зараз відмічати. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки. Дуже дякую за ваші коментарі. Набір кондитерський від Конті 67,90. Зараз дуже хороша ціна на цей набір, тому ми з вами відмічаємо золотим маркером. Набір M&M's майже 100 грам за 53 гривні. Теж непогана знижка. Я скажу, що це хороший якісний шоколад. І зі знижкою. Ну, плитка скільки? В середньому плитка також десь важить. Шоколаду 90-100 грам. В акції буде велика мілка по 85 гривень майже. Також поставимо, що дуже хороша ціна на величезну мілку. Набір від торгової марки Шоколатейр 80 гривень 70 копійок. Вага 250 грам. Я ще хочу вам сказати, що оці набори святкові шоколадні ще по зі знижкою дуже по хорошим цінам. Ведмедики Барні. Бачу якісь нові упаковки. Шоколад, молоко та бананова начинка 8,90 за штучку. Тут в нас яйце. З сюрпризом рожеве для дівчаток і блакитне для хлопчиків. 16,80 теж хороша знижка. Якщо ваша малеча полюбляє такі сюрпризи, можна зараз придбати. Давайте гортаємо, дивимося, що там далі у нас. Я думаю, що буде дуже багато всього цікавого. Бачу вже святкові набори. Мілка 113 гривень. Ну, теж хороша знижка. Набір від Рошен 163 гривні за 600 грам. Тут у нас набір від Рошен Хатинка 265 грам 67,90. Також відмічаємо. Мілка оці фігурні якби кульки з кремовою начинкою дуже смачні 110 гривень. За 112 грам. Ну, цікаво. Я думаю, що малечі буде цікаво. Шоколад від Рошен. Дід Мороз. Миколай. 26 гривень. Набір. А, це формочка, да, у вигляді. Шоколадна формочка у вигляді динозавра. 88,90 за 90 грам. Трюф. Роял якийсь, фірма, не знаю, що це за фірма. Шоколадка Мілка 38,90. M&M's кольоровий 15,20, теж хороша знижка. Батончики від своя лінія по 12,50, це дуже хороша ціна, це великий батончик, можна також придбати. Тут у нас будуть вафлі Рошен 5,50, ну, два смаки. Ямі Гамі від Рошен 18,50, теж дуже хороша ціна, зверніть увагу. Я бачу, що цей такий журнал солодкий-солодкий. Печиво Орео 37,50, знижка 35%. Це велика упаковка, картонна, 176 гривень. Шоколад Вері Пері від Міленіум 20 гривень. Плитка 85 грам. Від Міленіум шоколад з мусовими начинками. Плитка 95 грам, 19,50. Маленький шоколад Міленіум по 9,90 та 8,70. Шоколад Мілка з рисовими кульками, з арахісом та хрумкою карамелю 30 гривень 50 копійок. Тут у нас чіпси з яблука. Я хочу їх спробувати, ніколи їх не купував. Цікаво, мені здається, вони будуть смачні. 43 гривні 50 копійок. Сухі сніданки готові. Старт 39,90, 330 грам та 46,90, 420 грам. Теж хороша знижка, майже 40%.
Суміш, так, це в нас суміш фруктова, да? З горіхами бачу. 32 гривні 90 копійок. Слайси з курячого філе 40 гривень. Чіпси люкс хвилясті 125 грам упаковка. Дуже смачні, якраз мій такий улюблений смак. 34,90 125 грам. Тут у нас фісташки 73,40 за вагою 150 грам. Фігурні вироби, своя лінія 16,90. Батончики по 20 гривень та по 13 гривень вагою 50 грам. Гортаємо з вами далі журнал «Кавомани». Кава еспресо Якобс Мелина вагою 230 грам 77,90. Кава Якобс Монарх в зернах кілограм майже 350 гривень за упаковку. Якобс розчинна кава 200 грам 188 гривень майже упаковка. Карт Нуар 140 грам, також розчинна, 174 гривні. Тут у нас пупа, до речі, дуже давно не було зі знижкою кава, кави пупом, 250 грам, 120 гривень. А це що? А це пупа, дивіться, в зернах, кілограм 396,90. Теж зі знижкою. Тож теж дуже рідко, не пам'ятаю, коли вона була зі знижкою. Ну, а тут рай для мене, можна обрати ловаре з будь-якими смаками. Імбирний ранок 23,40, 20 пакетів, теж дуже хороша ціна, зверніть, хто полюбляє. Ловаре з фруктовими добавками 25 та 24 пакети в упаковці, 33 гривні майже за коробочку. І чай чорний з бергамотом та зелений 31 гривня 40 копійок. В упаковці 24 штуки. Так, тут у нас чай бризки шампанського 80 грам 44,40. Попкорн. Нарешті попкорн усі смаки зі знижкою для мікрохвильовки 13,90. Желе. Своя лінія 11,80, кукурудзяні палички 15,80, упаковка 55 грам. І дивимось з вами далі. Так, тут у нас капризон, маленький, 200 грам, 16 гривень. Сік яблуко, біола, пів літри, 13,90, теж хороша дуже ціна. Нектар мультифруктовий та яблучно-виноградний 27,90. Живчик, ще з дитинства його пам'ятаю, дволітровий 26 гривень, літровий 15,50 та півлітри 10 гривень 40 копійок. Тут у нас соки та нектари теж малесенькі, 200 грам 7,40, муси фруктові 23,50, напій б'янко безалкогольний від Фрателі 15,50. Теж дуже хороша знижка. 330 грам бабочка. Хортекси напої 20 гривень 400 мл. Хортекс яблуко полуниця 37,40. Напій півлітровий по 10,90 та по 12,90. Какао швидкорозчинний 35,90 за 150 грам і великий 300 грам 58,90. Це вигідніше буде, дешевше. Пюре дитяче 27,90 мілупа. Чудо-чадо пюре по 14,50, 90 грам. І це у нас сік 8,50, 200 грам. Боб фруктовий пюре 19,90 за 120 грам і 90 грам 16,70. Гортаємо з вами далі, дивимось. Дуже багато хороших знижок, багато цікавих товарів. Можна, до речі, малечі зложити
хороші подарунки. Так, ну тут же подарунки для дорослих. Ковбаса від своєї лінії, молочна варена 550 грам, 85 гривень 30 копійок. Ковбаса від своєї лінії, салямі мускатна, кілограм 223,70. Ковбаска фірмова від своєї лінії, кілограм 223,70. Нагетси, дуже хороша ціна на нагетси, від легко заморожені, 65 гривень за 500 грам. Тут у нас сирки плавлені, 130 грам, в упаковці 8 штучок, 37,90, теж хороша знижка. Пюре дитяче від Яготинські, точніше сирок та сиркова паста по 10,50 та по 10,90. Торт вафельний 49,50, 180 грам, та горішки 60 гривень. Пам'ятаю, як моя мама робила ці горішки, в неї така форма була. Ой, які ж вони смачні були. Тістечко від БКК 360 грам, майже 100 гривень. Мілка тістечко 18,90, 30 грам. Батончики від Злагода 33,50 та міні майже 30 гривень, 120 грам. Навіть будемо розово хрещатик по 15,80, 100 грам зі знижкою. Морозиво пломбір з дитинства, мушкетер, кілограм 120 гривень. Я собі уявляю, да, в подарунок морозиво під подушку, потім зразу можна пити, як коктейль. А тут, бачу, пішли якісь цікаві іграшки. Літак-винищувач, дитяча іграшка, 369 гривень. Іграшка дитяча м'яко-набивна, 300 гривень. До речі, на ці іграшки в АТБ найнижча ціна стоїть. Так, тут у нас теж іграшки дитяча у переносці, 239 гривень. Гра пазли, 159 гривень. Набір машинок Hot Wheels. Да? Hot Wheels. 315 гривень за набір. Тут і поліція, і швидка, і міліція, і пожарна. 179 гривень. Іграшковий робот 119 гривень. Іграшка дитяча Пупс в банані 100 гривень. Ой, а оці класні штучки, фігурки 349 гривень. Я знаю, що є, можна збирати цілими наборами їх. Дитячі для малечі 129, 100 гривень м'яка, і динозаври, хлопці полюбляють динозаврів, 169 гривень. І остання сторінка, набір для творчості, картина по номерам, ой, дивіться, який гарний пес, 149 гривень в шарфіку. Конструктор дерев'яний 255 гривень, набір флоумастерів з печатками 45 гривень, 12 штук. Брилки новорічні 40 гривень, набір для творчості 149 гривень зі знижкою 50%, набір паста для ліплення 31 гривня, набір для ліплення 47,50, набір бомбочок для ванни в упаковці, скільки, одна штука, 300 грам, може там декілька штучок, мабуть три, 129 гривень. Дитячі книжки по 300 гривень, 249 і 149 гривень. Я вам бажаю всього-всього найкращого, економних покупок, і скоро з вами зустрінемось.